Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. 1 березня – день нуль дискримінації. Які існують нерівності та як їх уникнути? Сьогодні будемо говорити разом з нашою гостею. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» голова громадської організації пані патронеса Ганна Карпаченкова. Пані Ганна, я вас вітаю в нашому прес-центрі. Дійсно, ми дуже часто чуємо про те, що нерівності бувають там за статевими ознаками або через національність, але ж насправді спектр ось цієї дискримінації, він набагато більший. Розкажіть, будь ласка, що таке дискримінація в цілому, які види її існують? Так, сьогодні саме 1 березня, такий день, коли ми будемо говорити про різні абсолютно види дискримінації. І хотілося б трошечки повернутися до історії цього дня. Я, окрім того, що очолюю громадську організацію, я також є консультанткою Фонду народонаселення ООН. І от якраз цей день він був започаткований програмою ООН. Це цілих 10 інституцій, агенцій ООН, які об'єдналися для того, щоб коли ще в 96-му році ефективно боротися на світовому рівні з дискримінацією людей, які живуть з ВІЛ-СНІД. І от з 2014 року і в Україні в тому числі ми на міжнародному рівні саме 1 березня говоримо про дискримінацію. Це глобальна така тематика, глобальна проблема, що ж таке дискримінація. По суті, це інше таке гірше, меншовартісне ставлення до певної групи людей за певною ознакою. Ну, наприклад, я особисто опікуюсь тематикою домашнього насильства і допомогою, підтримкою постраждалих від домашнього насильства та, в принципі, гендерно зумовленого насильства. І найчастіше у 90% випадків такими постраждалими стають жінки. Просто тому, що вони жінки. Так склалося в суспільстві. Наразі в Україні це є серйозною проблемою. І от такий приклад, коли дискримінують жінку просто через те, що вона жінка, так, і це закінчується, на жаль, іноді навіть побоями, мордуванням або навіть сексуальними злочинами, навіть в колі сім'ї, так, з боку чоловіка або власного партнера. Так? Це також є типом дискримінації. Але разом з тим дискримінація може бути абсолютно за різними ознаками. Наприклад, як такий приклад, з яким може стикнутися кожен молодий батько або мати, коли ви з візочком підете до магазину, а на магазині буде висіти, наприклад, позначка, що сюди з візочками не можна. Це вже є дискримінацією молодих батьків, саме тому, що вони мають дитинку, і навіть якщо ви все ж таки пройдете в цей магазин, навіть сама ця табличка, вона вже дискримінує вас тільки тому, що ви є з дитинкою маленькою, яка в візочку. Такий от дуже звичайний щоденний приклад. Що таке дискримінація? Тобто, насправді, от ми завжди мислимо так глобально, але от у таких дрібницях можна теж відчути дискримінацію на собі, хоча ми іноді не замислюємося над тим, що це є дискримінацією. Скажіть, у нашому суспільстві, які з оцих от видів, ви розповіли нам, що от ви опікуєтесь гендерними проблемами у суспільстві, і все ж таки, які з цих видів дискримінації є найрозповсюдженішими? За звітами ООН, взагалі в світі 70% населення є дискримінованими за тими чи іншими ознаками. Тобто це насправді дуже-дуже багато людей. І ці ознаки різні. Чому ми говоримо зараз, що саме гендерно зумовлене насильство, тобто насильство за ознакою статі, є одним з найпоширеніших видів дискримінації? Та дуже просто, тому що кількість звернень з таких випадків навіть в місті Дніпрі сягає, збільшується і сягає великої кількості. Тобто, якщо ми можемо порівняти, наприклад, кількість звернень з приводу дискримінації за ознакою там релігійного віросповідання, так, звернень до поліції, звернень там до уповноваженого з прав людини або уповноваженого, то таких звернень буде, ну, може там до сотні, так? А разом з тим, в 2020 році в місті Дніпрі на лінію 102 надійшло 19 198 звернень з приводу саме домашнього насильства. І знову ж таки, поліція нам дає відповідь, що
кількість постраждалих від домашнього насильства і в місті Дніпрі приблизно 90% становлять жінки. Тому ми можемо говорити, що все ж таки найрозповсюдженіший вид дискримінації наразі є за ознакою статі. Чому про це важливо говорити і як про це говорити правильно? Про це дуже важливо говорити, тому що в нас змінилося законодавство, змінилась суспільна думка тих людей, які розуміють, які є причини, які є наслідки. Так? Але в більшості люди, які мешкають поряд з нами, навіть ті люди, які уповноважені реагувати, вживати заходи щодо протидії, наприклад, домашньому насильству або насильству відносно жінок, ці люди є частиною суспільства, і в них вони ще досить часто мислять стереотипами. Ну, от, наприклад, в нас дуже скоро 8 березня, так? От 8 березня – це яке свято? День жінок. День жінок, так? От бачите, ми можемо, або ви можете вийти зараз на вулицю, запитати в людей, ви почуєте День жінок, День весни, День краси, Міжнародний день жінок, а насправді 8 березня – це день боротьби за права жінок та миру. Тобто це взагалі не свято, це дуже визначний день, який історично змінив ставлення до жінок і надав жінкам можливість голосувати, ходити на роботу, не бути власністю свого чоловіка. Так, це день боротьби за права жінок. Але разом з тим ми чуємо там різні такі, ну, не дуже приємні анекдоти, там «Женщина, твій день 8 марта». Так? Оце ж вам прояв дискримінації, який гуляє серед населення. І це стереотипне мислення, яке і призводить до того, що в кінці кінців все ж таки в Україні, в місті Дніпрі, дуже часто ще вважається, що насильство відносно жінки – це норма. На жаль, ми ще маємо з цим боротися. Як от ми говоримо про те, що про це важливо говорити, як про це говорити правильно, з дитинства або через якісь освітні проєкти, як донести ось цю думку про те, що так не можна і це неправильно? Так, насправді Фонд народного населення ООН щороку проводить дослідження в Україні, і у 2018 році проводилось дослідження маскулінності, тобто саме чоловіків. Питали щодо їх думки відносно ролей жіночої, чоловічої, відносно насильства щодо жінок та чоловіків. І от уявіть собі, що чоловіки різного віку, різних професій в Україні, вони надали відповідь, що 50% з них були свідками сексуального або фізичного насильства в дитинстві відносно їх матері. Тобто вони бачили, як або батько, або віче вчиняє такі серйозні види насильства. Звісно, що це формує свідомість. Так як на це не було реагування, сказало суспільство, що так має бути, це нормально. І люди з цим живуть все життя. Тому, звісно, з дитинства дуже важливо говорити і навчати дітей, що насильство взагалі це неправильно, це ненормально, і вирішувати конфлікти треба мирним шляхом. І, звісно, оці навіть святкування, так, які ми наразі бачимо, ще, на жаль, в нас деякі люди святкують 23 лютого, і хлопчикам в школах якби носки дарують, так, на жаль. Так, і, на жаль, 8 березня все ще дуже часто сприймається як тільки свято там жіночності, жінки, весни і так далі. Тому історичні цінності, історичні знання історії, чому такі є свята, що вони означають, а також про суспільні ролі жінок і чоловіків, про доступ до різних видів діяльності, професії, самореалізації, про рівність прав і можливостей, звісно, дуже потрібно говорити ще з дитячого віку. А з іншого боку, так як Україна досить прогресивно останніми роками рухається щодо реалізації рівних прав і можливостей жінок і чоловіків, в нас змінилось законодавство, в нас є реальна відповідальність, навіть кримінальна, за вчинення домашнього насильства, в нас посилена відповідальність за сексуальні злочини, то тут важливо дорослим людям збільшувати їх рівень правосвідомості і пояснювати
які є механізми реагування, якщо вони є свідками таких ганебних подій, дискримінаційних, так? А з іншого боку, пояснювати, що робити, якщо ви потерпаєте від дискримінації. Звісно, і в інших видах дискримінації в Україні є достатньо гарні механізми захисту. У нас є навіть окрема стаття в Кримінальному кодексі 161, яка передбачена за розповсюдження мови ворожнечі, за такі дискримінаційні прояви однією людиною або групою осіб відносно інших, якщо ця група осіб відрізняється там за якимись ознаками. Тому тут мені важливо, здається, рухатись в різних напрямках, але найважливіше так, це робота з дітками, виховання і це збільшення рівня права свідомості дорослих людей. Ну, а яким взагалі чином можна викорінити дискримінацію як поняття от у суспільстві, і чи можливо взагалі її викорінити до кінця? Ну, це філософське питання. Я думаю, що з розвитком видів дискримінації є багато, так? І коли люди, які вчиняють ці дискримінаційні прояви і тим самим порушують права інших людей, так? Якщо ці порушники будуть нести невідворотні покарання, суспільство буде це бачити, інші люди це не будуть вчиняти. А з іншого боку, дуже важливо зрозуміти, чому ми дискримінуємо інших людей, так? Тому що ті стереотипи, які вкладені в нашій голові ще з дитинства, ми дуже часто самі не осмислюємо, що це не так, що це неправильно. Наприклад, той самий день 8 березня. Ну от ви тепер точно будете знати, що це не свято жіночності і весни, а що це насправді визначна історична дата боротьби за права жінок. І так дуже багато аспектів, яких ми просто не знаємо. Тому я думаю, що вивчення історії, історичних фактів допоможе викорінити дискримінацію. А з іншого боку, знання того, що за дискримінаційні прояви, за терпимість до проявів дискримінації, все ж таки передбачено невідворотне покарання, також буде сприяти тому, що дискримінація як такова буде зменшена в Україні. Ну от, якщо можна більш детально, куди ж звертатися у разі там застосування до особи дискримінації, якщо ми стали свідком або це до нас застосовується? Насправді все дуже просто. В нас є найважливіший закон в нашій країні, який має назву Конституція. І в Конституції чітко прописано, які кожен громадянин і кожна громадянка України має права. І за порушення цих прав передбачено відповідальність. Різні види відповідальності передбачають різні механізми реагування. Найчастіше, наприклад, так, за сексуальний злочин, який вчиняється відносно найчастіше жінки чоловіком, так, передбачено кримінальну відповідальність. І якщо таке сталося, треба звертатись до поліції. Так. Якщо стався не такий серйозний вид дискримінація, наприклад, домашнє насильство там, де немає тяжких наслідків, так, то за це передбачено адміністративну відповідальність і знову ж таки реагує на ці випадки поліція. Але разом з тим, в нас в Україні ще передбачено такий юридичний вид відповідальності, як дисциплінарно. Тобто, наприклад, якщо ви звертаєтесь до державних службовців, так? Або ви звертаєтесь до медиків, або ви звертаєтесь до поліцейських, і у відповідь ви чуєте дискримінаційні прояви, які, по суті, не є кримінальним правопорушенням. Так? Ну, наприклад, ви є, наприклад, ромської етнічної групи, і ви звертаєтесь до поліції, кажете, мені потрібна допомога, там, мене там, мою дитину в школі ображають. Так? А вам кажуть там нехорошим словом, нецензурною лайкою, йдіть звідсіля, так? За це тяжко притягти до відповідальності там поліцейського чи державного службовця саме як за кримінальний злочин, тому за це передбачено дисциплінарну відповідальність. І в такому разі, в такому прояві дискримінації необхідно звернутися до контролюючого органу, наприклад, або орган, який стоїть вище
над тим, до якого ви звернулись, або до керівника того, тої структури, того підприємства, працівник якого здійснив отакі от дискримінаційні прояви. Ну, взагалі, от якщо, наприклад, теж моделюємо ситуацію, людину звільняють навіть з роботи через те, що вона там не тієї сексуальної орієнтації, не тієї статі або навіть віку, тому що дуже часто там ми чуємо такі випадки. А справа дійде вона до суду, чи як можна якось відшкодувати, скажімо так, те, що до людини віднеслися дискримінаційно? Так, насправді це може бути розглянуто як цивільну справу, наприклад. Людина, яку дискриміновано через певні ознаки, може звернутися до суду щодо захисту честі, гідності, ділової репутації. Тобто, в тому випадку, коли фізично людина не постраждала, так, але вона через висловлювання дискримінаційні в її бік почувалась погано, втратила, або можливо втратить в подальшому свою ділову репутацію. Так, суд розглядає такі позовні заяви і навіть можна просити про відшкодування моральної шкоди. Тобто в державі насправді багато механізмів. Це все ми говоримо по суті про такий правовий захист, так, про правозахисні механізми держави. Однак разом з тим дискримінацію чинять, в принципі, всі люди, які вас можуть оточувати. Тому іноді буде більш дієвим просто пояснити людям, які знаходяться поряд, розказати, просвітити їх, що оце отак, і це є проявом дискримінації. Так? Наприклад, мені дуже подобається от з приводу етнічної приналежності громадська організація Амарок Хер, ромська, яка працює в місті Павлоград, функціонує. Так вони займаються дуже важливою справою. Вони розповідають взагалі, хто такі роми, так? Звідки вони. Вони, ну, чесно, в Павлограді я не бачила жодної людини ромської національності, яка би просила гроші. Тобто вони допомагають людям етнічної ромської національності, так? А також розповідають іншим, наприклад, в школах дітям, в яких класах навчаються ромські дітки, вони розповідають про ромську етнічну групу, про ромську національність. І це є запорукою, що в подальшому ця етнічна група не буде дискримінована. Тому просвіта і навчання, інформування громад – це не менш важливе, чим сам правовий захист. Що ж, я вдячна вам за нашу прес-конференцію, вдячна за ваші відповіді. Сьогодні говорили про День нуль дискримінації, які існують нерівності, як їх уникнути. Розповідала нам голова громадської організації пані патронеса Ганна Карпаченкова. Ще раз вдячні вам за нашу прес-конференцію. Сьогодні можна було зробити висновок, що не варто сумніватися, що маленька група людей, які здатні мислити, можуть змінити цей світ на краще. З вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!